«Канікули в Карпатах» – це перша персональна виставка фотографа Олександри Борсук. Вона присвячена її сімейному відпочинку. Просто ми поїхали з дитиною відпочивати к родственникам. І так як у моєго дитини ніколи немає хороших фотографій, я вирішила зробити йому зйомку. Ну і настільки цікаво, просто він дуже органічно дивиться в этой природе карпатской. Ему очень понравилось, каникулы просто замечательные получились, и поэтому получились очень хорошие снимки. Карпати для сім'ї Борсук – рідне місце. Родина часто їздить туди відпочивати та у гості. Але для Олександри, як для будь-якого фотографа, краса карпатської природи стала ще джерелом натхнення на зйомку. Перший раз я поїхала в Карпати з маленьким фотоапаратом, дуже маленьким, мильничкой такой, на 36 кадрів, пленочный. І коли я приїхала туди, я поняла, що цих 36 кадрів не вистачає. І я вирішила, що я приїду в следующий раз з фотоапаратом побольше. Я купила фотоапарат цифровий. Начала снимать. Пока я снимала, я поняла, что цифровой фотоаппарат меня не устраивает. Надо взять зеркальный. И уже поехала туда с зеркальным фотоаппаратом. Второй раз. Третий раз я приехала туда еще с лучшей камерой. То есть каждый раз, когда я ездила в Карпаты, меня это вдохновляло все больше и больше на какие-то более интересные снимки. А головним героєм фотоколекції став Ванечка, син Олександри. Він підтримує матусю та її творчість, але майбутню професію собі обрав іншу. Ні, я хотів поліцейським бути. А тому що це крута професія, всі хочуть такого. Всі поціновувачі фотографії були в захваті від створеної атмосфери. Сімейні фото сім'ї Борсук не залишили байдужими ні дітей, ні дорослих. Саша отлично передала всю атмосферу детства, вот такое чувство, что это вот когда-то тогда еще, вот когда, да, не было, как говорила Саша, мобильных телефонов, и действительно, вот по-детски, как вот ностальгия моего детства. Выставка Олександри Борсук працює до 24 листопада у галереї на Спаській 45, тож усі охочі ще можуть долучитися до фотомистецтва.